Увімкнені ходові вогні або ж ближні світлофар на автівках, якщо їдете за містом у період з 1 жовтня до 1 травня, не забаганка, а необхідність, кажуть у Державтоінспекції. Темніє швидше та несподіваніше, а за похмурої погоди видимість зіпсовано не гірше. Туман, опади дощу, відповідно, необхідно вмикати світлофар. Або якщо це умови недостатньої видимості, можна вмикати дальнє світло фар для того, щоб водії могли бачити один одного на дорозі і не робили необдуманих кроків. За недотримання вимоги – штраф до 510 гривень.